Да. Мене звати Євген Субота, я мешканець Гостомеля, я закінчив тут школу номер 13, зараз вона ліцей називається ліцей номер 1. Значить, з початку війни я опинився в тому стані, в якому, мабуть, 90-95% людей, коли я повернувся з відрядження, мене війна застала в Казахстані, де я був у справах. І в мене була першочергова задача – це вивезти з Гостомеля моїх рідних і близьких, мою сім'ю. І після того, як я її виконав, переді мною стало питання, що робити далі. Оскільки я працівник міжнародної компанії, на сьогоднішній день, на жаль, наш бізнес частково заморожений в Україні. Але фронт моєї роботи був достатньо широкий. Я працюю і по Центральній Азії, і по Північній Африці. Оскільки я не виїзний і в першу чергу із-за того, що ми опинились в тій ситуації, яка є, я житель Гостомеля, я патріот своєї країни. І на другий день мого перебування в Україні стало питання, що робити далі. Навиків, як таких, в волонтерстві у мене ніколи не було, але базуючись на тому досвіді, який в мене був, в першу чергу, організаційний і в міжнародній компанії, я вільно спілкуюся англійською мовою, я почав комунікувати з різними структурами, які починали допомагати Україні, в тому числі з міжнародними. Я перший тиждень знаходився у Львові, там я також познайомився з багатьма людьми, побачив дуже багато організацій і як люди в першу чергу організовуються дуже швидко для допомоги своїй країні. І після першого тижня, знаходячись у Львові, я прийняв рішення повернутися в Київ. І на той момент Гостомель ще був окупований. На жаль, доступу сюди в нас не було. Мої друзі, знайомі займалися безпосередньо евакуацією з Гостомеля, займалися організацією евакуаційних коридорів. Я доєднався до їх команди. На сьогоднішній день ми працюємо в структурі Гостомельської селищної військової адміністрації. Я відповідаю за координацію волонтерів, волонтерських груп, які працюють у нас в Гостомельському ОТГ. На сьогоднішній день ми маємо структуру з 6 пунктів видачі гуманітарної допомоги. Маємо повну структуру волонтерів від отримання гуманітарної допомоги, розповсюдження гуманітарної допомоги і видачі безпосередньо людям. Дуже багато людей консолідовані зараз. Мені дуже приємно, що волонтерський рух, я не пам'ятаю, який він був точно, як він починався в 2014 році, але на сьогоднішній день мені здається, що питань, які навіть роз'єднують ті самі волонтерські організації, або питань, які роз'єднують безпосередньо людей, такі як мова, релігія тощо, зараз їх просто не існує. Тобто, взагалі немає питання, хто у нас противник, хто у нас ворог, чим маємо займатись ми. Проблеми у всіх однакові і задачі у всіх однакові. Тому дуже також багато волонтерських груп незалежно працюють в нашому регіоні. Ми усіма зусиллями, які ми можемо, ми підтримуємо їх діяльність. В тому числі ми спілкуємося з великими міжнародними організаціями, такі як «Червоний Хрест», ООН. Багато відомих фондів, фонд Рената Ахметова, «Притули», «Повернись живим», отримуємо дуже багато допомоги. Ситуація постійно змінюється, зараз у нас є, ми бачимо наші основні завдання, в першу чергу, як повертати людей до цивільного життя. Ми починали з екстреної допомоги, а сьогодні ми дивимося на ці питання більш стратегічно і фокусуємось безпосередньо на них. Тому повернення до цивільного життя, допомога людям, які житло втратили, з тимчасовим перебуванням, з ремонтом, спочатку якимсь гарячим ремонтом їхнього житла. Це стелі, вікна, якийсь косметичний, може, ремонт. І також ми фундаментально дивимося на
питання, що робити після того, коли порядок відновлення зруйнованого житла буде прийнятий. Ми приймаємо цю інформацію від людей, працюємо з усіма структурами і обласної державної, і військової державної адміністрації. І на сьогоднішній день ми бачимо от, ці ряд задач виділяємо як основні.